Колего, привіт! Сьогодні ми разом розглянемо принципи роботи і найактуальніші питання в роботі із мікрострумовою терапією. Тож, поїхали! Апарат мікрострумової терапії характеризує дію, як ефективно і доступно омолодити шкіру обличчя і тіла під дією електричних імпульсів з низьким показником струмів. До головної переваги такого типу біостимуляції слід віднести одночасно дбайливе і глибоке опрацювання дерми, епідермісу, підшкірної тканини та м'язових волокон з метою нормалізації метаболізму і також відновлення тканин. Для можливості проведення комплексних терапевтичних процедур апарат комплектується двома маніпулами зі змінними насадками, електродами конічної та шароподібної конфігурації, а також для обробки ділянки навколо очей і губ, гіперчутливої шкіри та спеціальними токопровідними рукавичками. Розглянемо, які ж переваги взагалі мікрострумової терапії. Перш за все, це наукова доведена ефективність, неінвазивність, універсальність та швидкий видимий та відчутний результат вже після першого сеансу. Дія мікрострумів. Токи міняють електрохімію зовнішньої мембрани зовсім незначно, що дозволяє змінювати внутрішню хімію мембрани. Активізація метаболізму і диференціація клітин. Також мікроструми сприяють відновленню клітин і продуктів обміну. Це найактуальніша детоксикація і лімфодренаж, активізація функцій фібропластів та прискорення оновлення клітин кериноцитів і меланоцитів. Далі ми розглянемо, який же ефект отримуємо від мікротоків. Перш за все, це трофічний. Визиває покращення проникливості клітинних мембран. Метаболічний ефект – це активізація клітинного обміну. Дефібризуючий – це пом'якшення рубців та спайок на тканині. Також це репаративний, регенераторний функції, які визивають посилення функцій фібробластів. Тонізуючий та спазмолітичні ефекти, які визивають також нормалізацію та регуляцію м'язового тонусу. Детоксикуючий, найважливіший ефект – це виведення токсинів. Лімфодренажний – це наш відток лімфи та венозний відтік. Переваги процедури мікрострумової терапії. Це форез речовин, еластичні функції дерми, протинабрякова дія, можливість працювати через 2-3 дні після пластичних операцій, широкі дерматологічні та косметологічні покази. Колего, розглянемо підготовку до проведення процедури. Перш за все, ми збираємо анамнез пацієнта. Рекомендую робити фото до та після процедури мікротокового сеансу. Проводимо демакіяж, глибоке очищення, ензими, ультразвуковий пілінг, делікатна алмазна дермабразія. Очищення глибоке важливо, щоб подолати супротиві шкіри і зменшити слой корнеоцитів. Можна включити також у підготовку легкий хімічний пілінг з кератолічними кислотами. І важливо приділяти увагу тонізації шкіри. Далі пропоную розглянути покази для проведення сеансів мікротокової терапії. Загальна нормалізація оздоровлення тканин – це лікування акне, лікування зрілої шкіри, профілактика старіння шкіри, тонізація шкіри, зменшення набряків, а також лімфодренаж та покращення венозного відтоку, відновлення після травм та операцій, реабілітація після інвазивних процедур, таких як шліфовка шкіри, пілінги. Також слід приділяти увагу мікротоків при лікувально-терапевтичних комплексах у дерматологічних та косметологічних аспектах.
І є в нас так само протипокази, яким слід приділяти увагу. Це, перш за все, онкозахворювання в анамнезі, металоконструкції, кардіостимулятори, гострі запальні захворювання шкіри, неврити лицьового нерва, якщо присутні гайморити і синусити у гострій формі, вагітність, і приділяємо увагу пришвидшенню біодеградації філерів в тих ділянках, де ви плануєте працювати мікрострумами. Методики застосування мікрострумової терапії дуже обширні. Лімфодренаж. Акцентуємо увагу на створенні і відтоку лімфи, і посиленні трофіки. Нормалізація. Акцент робимо на загальному посиленні метаболічних процесах. Це стимуляція. Активізуємо роботу м'язів і тонізації. Це покращення тонусу тканин і мікросудин. Також до методів ми відносимо релаксацію, послаблення гіпертонусу мімічних зажимів та мікроспазмів. Для цих задач ми маємо 4 програми. Програма П1 – це репрограмування мімічної мускулатури. Програма П2 – це іонна мезотерапія. П3 – ліфтинг. П4 – програма лімфодренажу. Рекомендований протокол для проведення процедури мікротокової терапії. Процедура по часу рекомендовано проводити не більш 30 хвилин. Курс складає 10-15 сеансів, інтервал між якими 1-3 рази на тиждень. Профілактику можливо поєднувати 1-2 рази на місяць і повний повторний курс не раніше 3-6 місяців, тобто 1-2 рази на рік. Колего, рекомендую тобі для ефективної роботи приділяти увагу 4 важливим факторам. Перший з яких – апарат з робочими параметрами, сили і імпульсів низької частоти і малої амплітуди, їх чергування між собою і електроди різних видів. Пройти інструктаж. Також приділяти увагу засобам косметичним для мікротокової терапії. І саме найважніше – це схеми, протоколи і методики до процедури мікротокової терапії. Тому бажаю тобі успіхів від відпрацювання. Далі розглянемо, як ми підключаємо апарат мікрострумової терапії моделі Т-15. Перш за все, нам треба під'єднати електроди. На зворотній панелі ми під'єднуємо дрот до мережі, самі електроди насадки і підключаємо зелену кнопку тумблера. На передній панелі ми бачимо сенсорний інтерфейс і кнопку Power для активізації роботи обладнання. Також у нас розташований таймер проведення процедури із рекомендованим часом 30 хвилин і стрілочками донизу і доверху ви можете коригувати хвилини кількості відпрацьованих хвилин. Далі ми розглянемо перелік програм для комплексної роботи. Програма П1 – це репрограмування м'язів міміки. Програма П2 представлена для роботи іонної мезотерапії для введення косметичних засобів. Програма П3 – це ліфтинг і тонізація м'язів. І програма П4 представлена для роботи лімфодренажних програм. Далі ми бачимо коригування сили току і інтенсивності обробки. Рекомендовано починати із мінімальних параметрів та тесту на чутливість пацієнта. І підбираємо далі індивідуальні програми налаштувань. Кнопка «Старт-стоп» представлена для активізації і деактивізації функціоналу. До апарату моделі Т-15 це 2 маніпули, до якої представлені насадки електроди конічної форми, шароподібної форми, також насадки для чутливої шкіри, гіперчутливої шкіри навколо очей для роботи і ділянок навколо губ. І 4-й вид електродів, представлений у комплектації, це спеціальні токопровідні рукавички.
Для їх під'єднання також є спеціальний дріт, котрий ви під'єднуєте на кнопки ліву і праву рукавичку одним рухом для комфортності проведення процедури. І виглядає це таким чином: червоний і чорний. Колеги, перший етап ми проводимо демакіяж та глибоке очищення шкіри за допомогою косметичних засобів тих брендів, котрі у вас є в арсеналі в кабінеті. Всі косметичні засоби рекомендовано змивати водичкою кімнатної температури або теплою. Далі важливий етап – ми оброблюємо шкіру водним антисептиком. В даному випадку ми будемо використовувати розчин хлоргексидин. Наносимо на ватні диски і оброблюємо шкірний покрив пацієнта. Даний розчин не визиває подразнення шкірних покривів і дуже добре готовить шкіру до глибокого очищення і наступних етапів проведення сеансу. На наступному етапі рекомендую все ж таки проводити ексфоліативні методики для глибокого очищення шкірних покривів. В даному випадку для пацієнта буду використовувати алмазну дермабразію для покращення проникливості мікрострумової терапії. Ми підготували шкіру, провели етапи демакіяжу і обробку антисептичним розчином. Алмазну дермабразію виконуємо обов'язково атравматично і по сухій шкірі. І переходимо до маніпуляції. Процедура проходить максимально комфортно, тому що ми не пошкоджуємо шкірний покрив, а максимально шкіру робимо дихаючою і знімаємо омертвілі клітини з поверхні нашої ділянки, де ми будемо застосовувати мікрострумову терапію. При проведенні процедури алмазної шліфовки важливим етапом є фіксація м'якої тканини для комфортності проведення процедури і головне для ефективності шліфування. Не забуваємо так само про обробку ділянок носа. Крила носа ми можемо фіксувати з обох сторін для комфортності проведення процедури. Таким чином ви відкриваєте повністю робочу ділянку. Після проведення етапу глибокого очищення ми оброблюємо шкіру водним антисептиком. Також ми можемо використовувати антисептичні тоніки
для тонізації шкіри та для встановлення pH шкірного покриву. В даній процедурі мікрострумової терапії я використовую гель-провідник від компанії Alvi Praga. В його складових є сольові компоненти та мінерали для більшої проникливості токових струмів, для того, щоб процедура була в сеансі максимально комфортна та ефективна в своєму результаті. Покриваючи повністю робочу ділянку рівномірно, для проведення процедури лімфодренажу рекомендую використовувати насадки токопровідні шароподібної форми, де більше контактна середа для виконання лімфодренажних процедур буде більш результативним. Оброблюємо контактну середу водним антисептиком. На початку проведення сеансів ми налаштовуємо програмне забезпечення. Ми обираємо програму P4. Рекомендований час сеансу не більше 30 хвилин і енергію ми обираємо мінімально 1 одиниця. Перед початком проведення процедури ми робимо тест-пробу на чутливість токів у пацієнтів і виконуємо точки по проведенню струмової терапії. При проведенні тестової проби пацієнти можуть відчувати мікроголочки, вібрацію, і процедура повинна проходити максимально комфортно. Якщо ж нема ніяких відчуттів, параметри енергії ми можемо підвищувати на 1-2 одиниці. Для проведення процедури ефективного лімфодренажу ми починаємо з наших обробок. Це зона шиї, надключичної і підключичної ділянки. Тобто стабільний електрод у вас стоїть зверху підщелепної частини, і ми виганяємо лімфу до периферичних точок лімфострумів. Пасивний електрод буде в встановці стабільно, активний електрод буде йти до нього знизу до верху. Рух електродів по швидкості на розрахунок від 3 до 5 секунд. Скидання лімфострумування до ділянок надключично-підключичних точок ми можемо скидати зверху донизу по бокової частині нашої шиї. Рекомендую так само, дорогі колеги, виконувати етапи повністю симетрично. Ліву-праву сторону ви проходите повністю позачергово. Один етап, інший ви пророблюєте ліву і праву сторону в одномоментно. Головку рівненько. І далі ми йдемо на скидання нашої нижньої третини обличчя. І таким чином ми будемо скидати повністю нашу лімфу, яка є у нас в носогубних ділянках. Приділяємо увагу зони підборіддя, нижньої третини і верхньої третини.
І далі йдемо на середину обличчя. Від крила носика у вас буде йти електрод до козирка, тобто периферичних точок лімфосудин. Працюючи з ділянкою навколо очей, ми працюємо до кісткової орбіти. Близько до повік ми не підходимо. На фініші лімфодренажного ефекту ви можете скидати через периферичні лімфосудини таким рухом симетрично донизу до надключичних ділянок і зупинятися на 1-2 секунди. Наступна програма. Ми будемо використовувати міорелаксацію в ділянках нашої міміки і відпрацьовувати будемо м'язи міміки. Ми будемо застосовувати конічної форми насадки. Ми їх замінюємо. Так. В програмі міорелаксації постановку електродів ми виконуємо таким чином, що електроди будуть встановлюватись вздовж м'яза, пасивний стоїть на місці, а другий електрод буде відходити від нього в протилежному напрямку. Верхня третина обличчя, ділянка біля очей. Так само будуть рухи електродів в протилежному напрямку відпрацьовуватись. І виконуємо постановки симетрично лівої і правої сторони. І так само вздовж м'язів фронталісів, тобто лобної ділянки. Для проведення програми ліфтингу ми підключаємо програму P3, і рух електродів будуть йти так само вздовж м'язів, але будуть вже зводячі рухи. Один електрод ми встановлюємо в стабільній постановці, а другий електрод буде йти назустріч пасивному електроду. Тим самим вздовж м'язів ми робимо тонізуючу дію
і активізуємо роботу м'язів підтягуючого ефекту. Працюючи із ділянкою навколо бров, ми починаємо з головки бров і проводимо до хвостиків постановки. Нижній електрод підхватує, ми м'яку тканину беремо в складочку і утримуємо на місці десь 3-5 секунд. Фінішні рухи у програмі ліфтингу ми проводимо повністю по лінії волосся, короткими штрихами, зводячими рухами електродів. Так само на повторі 3-5 проходів. Для програми іонної мезотерапії рекомендую використовувати препарати на водній основі для більш інтенсивної токопровідності за типом та проблематикою шкіри. В даному випадку я буду використовувати ампульні сироватки з вітамінними комплексами від компанії Alvi Praga. У дозуванні ампула йде 2 мл. І ми будемо по типу шкіри використовувати вітамінну сироватку з вітаміном С. Виконуємо забор препарату у конектор або шприці. Для проведення програми іонної мезотерапії ми використовуємо насадки ватні палички для того, щоб ви водну сироватку повністю адаптували і виконали форез концентрації препарату. Програму ми використовуємо П2 на апараті моделі Т15. Якщо у вас дозування сироватки йде 2 або 5 мл, рекомендую також ватні палички змочити у фізрозчин або сольовий розчин. Працюючи в даній програмі, ви можете сироватку наносити в 2 шари або в 1. Головне, щоб у вас була токопровідність електродів і на поверхні шкіри був токопровідний косметичний засіб. Рухи можуть бути адаптовані як по лімфодренажним лініям, і так само ми підтягуючу, стимулюючу дію робимо абсорбції косметичних композитних складових препарату. В роботі з ділянками навколо очей також дані електроди підходять. Дуже комфортно проводиться процедура і пацієнти не відчувають дискомфортів
Так само, якщо ви помічаєте дуже гіперчутливу шкіру в ділянках щічок, або нижня, або верхня третина, наприклад, ви можете використовувати дані насадки. Також приділяємо увагу зоні навколо губ. І так само працюємо по красній каймі. Для підключення електродів рукавичок ми під'єднуємо білий дрот, червоний контакт і чорний ми під'єднуємо кліпсами на рукавичку. Таким чином ваші електроди готові до роботи. Також приділяйте, будь ласка, увагу гумовим рукавичкам. Ви можете використовувати латексні рукавички, або нітрилові, або вінілові. І повністю вдіваєте електрод на руку, таким чином, щоб у вас гумова рукавичка закривала токопровідну рукавичку. Приділяйте, будь ласка, увагу, що в роботі з рукавичками ви всі гаджети знімаєте. При роботі з електродами-рукавичками контактну середу ми використовуємо як гель-провідник, або ми можемо змочувати водичкою. Контактна середа повністю буде у вас токопровідна. Вона виконана із сріблястої нитки, тому всі будуть відчуття максимально комфортні в будь-яких ділянках, як по обличчю, так і по тілу. Перед початком лімфодренажної програми з електродами-рукавичками ми починаємо з ділянки нижньої третини шийно-воротникового відділу. Таким чином ми проводимо поступові рухи повністю контактною середою, максимально задіяною. Відчуття можуть бути як мікроголочки або легка вібрація. Так само рухи виконуються симетрично лівої і правої сторони. Далі ми проводимо рухи по шиї, прожимаючими або ковзаючими рухами. Дуже класно проводити процедуру за допомогою рукавичок в ділянках нашої шкіри голови і тим самим пророблюючи лімфодренажні аспекти в роботі. І тим самим ви пророблюєте і скидання лімфи, і так само у вас контактна середа буде максимально задіяна. На завершення процедури мікротокової терапії ми використовуємо зволожуючі засоби кремової текстури або лосьйончики. В даному випадку я використовую зволожувальний розчин, закриваємо очі, розпилюємо рівномірним шаром, який буде нам повністю закривати нашу сироватку після мікротокової терапії. SPF-фактор не забуваємо. На даному етапі процедура мікротокової терапії закінчена. І, дорогі колеги, якщо у вас залишились якісь питання, ви можете їх нам задавати в коментарях або у Дірект. Силочку ви будете бачити знизу.